16 мам особливих дітей та 51 дитина на сцені. У Миколаєві відбувся концерт до Дня матері. Сьогодні повернулися миколаївські каратисти з всеукраїнського дитячого чемпіонату. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий день! Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Особливий день для особливої мами. Концерт під такою назвою відбувся у Миколаєві та став фіналом одноіменного проєкту благодійного фонду «Доброта та довіра». У Гримерці тривають останні підготування до концерту. Яна Горбачова виховує сонячну донечку Єлизавету. Їй 10 років. Учасниця проєкту говорить, на початку не вірилось, наскільки серйозно все буде. Дуже багато емоцій, не передати. Отак, як для нас, мам, які ми в обичній житті, то все це дуже невозможно як в собі. Волнительно все. І от цей концерт, який зараз, наприклад, теж готувався, теж ми... Якось готувалися, дуже довго готувалися. Вероніка Ткаченко говорить, побачила оголошення про проєкт у організаторів, подала заявку та пройшла відбір. Це була неймовірна казка. Я вам просто передати мені. Це настільки незабутні емоції, що в мене просто немає слів. Я дуже вдячна Валентині, що вона робить такі проєкти, тому що для нас, як для мам особливих діток, цього дуже не дуже не вистачає. Організовано проєкт благодійним фондом «Доброта і довіра». Керівниця Валентина Ткаченко каже, за 3 місяці підготовки виникали певні труднощі. Дошивалися костюми в останній момент, вишиванки замовлялись, адже вони на Закарпатті зроблені. Не щоразу у матусь виходило приходити на тренування, адже особливі діти потребують особливої уваги. Але я вважаю, це все дрібниці, тому що сьогодні ми зробили те, що хотіли, і сьогоднішній день цьому результат. У проєкті взяли участь 15 мам особливих дітей. А працювали з ними 7 візажистів та 7 фотографів, які робили фотосесії для учасниць. Концертні номери підготовлені танцювальним колективом благодійного фонду «Доброта і довіра». Сьогоднішній концерт – це прототип того, що варто робити. Не просто як шоу, це повинна бути якась концертна програма зі смислом і доведенням, тобто суспільству. Щоб вони розуміли і інакше сприймали інклюзію, а наші діти і родини інклюзивні не боялись виходити у суспільство і реалізовували себе, адже насправді таких матусь не треба жаліти, ними треба захоплюватись. Учасниці проєкту «Мами особливих дітей» сьогодні вийшли на сцену. Їх танець – кульмінація концерту. Колискову поставив хореограф Андрій Ткаченко. Жодна з жінок раніше на сцені не виступала. А дітинка спить, спить, колисочка перестала, а дітиночка устала. Сьогодні на сцені виступала 51 дитина. Колектив благодійного фонду «Доброта і довіра» – аматорський. Втім, номери вийшли зворушливими, говорить Тамара Шкодич, яка прийшла на запрошення колеги, учасниці проєкту. Емоції дуже добрі, нам все подобалося. Дай Бог, щоб такі концерти проводилися ще більше і більше. Цей проєкт закінчився, але мамам особливих діток запропонували залишитись в колективі. Безкоштовно вони зможуть далі навчатись танцям та брати участь у інших проєктах фонду. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. 20 кілометрів пішки за 5 годин. 50 юних туристів з Миколаївського клубу «Айкідо» разом з батьками та тренерами вирушили у похід до Національного природнього парку «Буський гард». Вікова категорія учасників від 6 до 16 років. Перед стартом для учасників подорожі проводять інструктаж. Значить, по пути ми можемо зустрічати різного роду живність. Їх не трогать.
Даже когда увидите змею, вы должны помнить, что она боится вас больше, чем вы ее. Поэтому не надо ее тыкать палкой, бросать в нее камни. Просто обойдите, она сама убежит. Это понятно или нет? Да. На годинку 12:30 туристи рушають. Попереду 20-кілометрова подорож. Маршрут «Миє – Іванівський міст». Учасники долають береги та підйоми. Позаду 6 кілометрів. Туристи роблять привал. Вперше пішла у похід 39-річна Марина Котова з 6-річним сином Давидом. Ділиться враженнями. Дуже гарні пороги, дуже гарна ріка, природа, замічаєш. Дуже багато красивих квітів, які в житті в місті ти не побачиш. І так, щоб було тяжко, ні. Досить нормально. Відпочиваємо. Дуже гарно все організовано, тому дуже добре. Дуже класно і погода взагалі супер. Мені сподобалось, як ми... Мені сподобалося те, як ми на гору підіймалися. Ми були там, де я колись вже був із татом. Після перепочинку рушають далі, долають перешкоди у вигляді багнюки та річок, допомагають один одному. В поході є якісь трудності, ми вибираємо завжди такий маршрут, щоб діти могли подолати деякі перешкоди. Це підйом до гори, спуски, тропинки, де є гілки, щоб ми могли маневрувати, щоб було цікаво дітям. Пішли в сторону, як і будемо? Юля, давай. О 16:40 туристи фінішують у таборі неподалік Іванівського мосту. У цьому поході ми намагалися об'єднати корисне з приємним, щоб діти могли і пройтись, прочувствувати сам туристичний похід, а також подихати свіжим повітрям. Зараз ми їх будемо годувати, готувати їжу, тобто в такому плані. Ділиться враженнями від походу 12-річний Микита Коренда. Мені дуже сподобалось. Я вперше пішов на таку далеку відстань. Це було дуже мотиваційно для спорту. Я зрозумів, що таке природа. І ось ми йшли, коли нам оставалося десь 15 кілометрів до лагерю. Ми бачили дуже великий дуб. Мої захоплення просто гоу були. Я ще такого ніколи не бачив. Після походу туристи відпочивають у наметовому містечку. Вікторія Чернявська, Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Із двома нагородами із всеукраїнського дитячого чемпіонату повернулись миколаївські каратисти. Змагання відбувались у Львові. До них долучились представники 18 регіонів. Миколаївщину представляло 9 каратистів зі спортивного клубу «Ілля Муромець». Своє перше золото з всеукраїнських змагань з кіокушинка і карате привіз Данило Шкорубський. Він переміг у ваговій категорії до 65 кілограмів серед дітей віком від 13 до 14 років. Мені дуже сподобалось, дуже гарний був чемпіонат. У Львові все гарно. Я влаштовуюся морально, що я можу, що переможу і все буде добре. Кирило Онуфрієв посів друге місце у ваговій категорії до 45 кілограмів. Ділиться враженнями. У мене емоції зараз і щасливі, і нещасливі, тому що друге місце – це добре, але я міг зайняти і перше місце. На останніх секундах
він мене зачепив за шолом і за це дали пів побіди йому. Зосереджуся на перемозі, щоб у наступному році показати ще краще карате, щоб я зайняв перше місце, і це було чесно і достойно. За словами тренера Ігора Долбілова, незабаром почнуть готуватись до нових чемпіонатів. Данило Шкарубський у цьому році в дитячому чемпіонаті України останній рік виступав такий, грюкнув дверима. У наступному році він буде виступати не в дитячому чемпіонаті України, а серед кадетів. Це вже буде відбір на чемпіонат Європи. А Кирило ще буде у наступному році виступати в дитячій Україні. Також є першість Європи. Багато тренуватися, як я говорив своїм вихованцям. Терпіння та праця все перемагає. Тільки так, через роботу, через терпіння, приходить у свій час і вони перемагають. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю вам гарного продовження дня. Наступний випуск новин дивіться о 17:00. Ведучий Володимир Степанов.